В анексованому Криму російські силовики забрали в управління слідчого комітету ФСБ Лушти Гульсум Алієву. Це дочка Мусліма Алієва, фігуранта ялтинської справи Хізбуб Тахрір. Російські окупанти його затримали на півострові у 16-му році, нині він у СІЗО в Росії. А сьогодні на світанку співробітники ФСБ обшукали будинок Алієва в Алушті. Претензії його дочці висунули за пости в соцмережі. Перший обшук Мусліма Алієва був у лютому 16-го року. Сьогодні обшук проводиться за статтею 228 «Розпалювання міжнаціональної ворожнечі за пости у соцмережі». Обшукують дуже ретельно, вивертають все повністю, всі підвали, обшукують дружину.